Це означає, що Міністерство освіти рекомендує органам управління освіти для того, аби не перевантажувати окремі школи центральних районів міст, найперше приймати дітей за місцем реєстрації. Власне, з 1 січня саме таким чином приймаються заяви всі загальноосвітні заклад загальної середньої освіти міста Хмельницького, але це не означає, що діти з інших мікрорайонів не можуть потрапити в школу. Там центральної частини.